Ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я, Руслан Коцаба. І цієї години зі мною політтехнолог Дмитро Фіщенко та політолог Володимир Воля. Доброго. Вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. Парламент схвалив заяву щодо надання Україні плану дій по членству в НАТО. Рада ухвалила закон про надання добровольцям статусу учасників бойових дій. У Німеччині затримали екс-нардепа Онищенка. Верховна Рада схвалила заяву про надання плану дій щодо членства в НАТО і закликала Парламентську асамблею Північно-Атлантичного альянсу розглянути у травні 2020 року питання щодо надання Україні ПДЧ. Окрім цього, депутати просять парламенти країн-членів НАТО, цитата, звернутись до міністрів закордонних справ своїх держав з пропозицією прискорити це питання. В проєкті постанови нагадується, що Україна є фактично східним кордоном Північно-Атлантичного альянсу та робить значний внесок гарантування миру і безпеки у всьому трансатлантичному просторі. І ще в заяві вказується безальтернативність вступу України до НАТО. Ну що ж, пане Дмитре, почнемо з вас. Ваша точка зору – чи варто так часто стукати в ті ворота, які вже нам скільки разів сказали, що не планують найближчих 20 років відкривати? Ні, то про ЄС сказали 20 років, НАТО нам відкриють раніше, я так думаю. Але якщо хочеш, щоб відкрили, то треба стукати, ви розумієте? Якщо ж не стукаєш, нічого не буде. Ну, в даному випадку це на що не впливає, це певні піарні речі. Вони робляться, знаєте, зараз виходить така ситуація. Зараз... Завжди в Україні була влада і опозиція. Опозиція була сильна, вона тисла на владу, влада з опозицією там собачилася чи ні. Зараз у нас є переможці і політичний хоспіс, який ні на що не впливає, який тихенько маргіналізується, бо без них приймаються всі рішення. І періодично для того, щоб про них не забули, щоб не думали, що вони такі нікчемні, вони роблять якісь заяви, розумієте? Ось вони зробили, ось давайте ми зараз зробимо велику заяву, щоб нам надали ПДЧ. Це ніяк не впливає на ПДЧ. А потім, ага, ні, це мало. Давайте зробимо, он Зеленський червоні лінії намалював, а ми давайте скажемо, і в неділю зберемо людей, і нехай вони ці червоні лінії ще раз, ще то... Червоні-червоні. Да, ще раз. Або червоно-чорні. Фломастером проведуть, розумієте? Це питання політичного виживання старої політичної еліти, яку поховав Зеленський, хотів воно чи ні, поховав український народ. Бо змінилося, вони обрали не системну, а системні помирають. Вони думали, що вони виживуть. В цьому тільки питання. Тому це піар, не більше. Дякуємо. Нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Пане Володимире, зважаючи на те, що на прикладі навіть Угорщини, однієї з країн-членів НАТО, яка гарантувала, що поки не будуть дотримані цивілізовані норми обслуговування угорської національної меншини на Закарпатті, в деяких районах Закарпатської області, про ніяке, одним словом, вона буде блокувати всі наші, скажімо так, євроатлантичні устремління. Ваша точка зору. От, по суті, те саме питання. Чи варто, знаєте, як той баран, стукати лобом в ворота, коли вони зачинені? Я думаю, що виголошувати наміри ніхто не забороняє, як то кажуть. Можна все, що завгодно робити. Тобто ми тішимося тим, що ніхто не прочитає? Можна навіть зараз говорити, що ми полетимо там на Альфа-Центавру, але коли ми полетимо, це вже питання інше. Але готуватися ми можемо вже, мріяти, готуватися. Да? Тому, знаєте, якщо говорити про ті заяви, то я погоджуюсь з тим, що це не більше, ні менше, ніж піар. І більше того, то про ті червоні лінії, то виглядає так, що або червоні-червоні лінії, да, ще проведемо, або то не такий, не такий відтінок червоного, от наш відтінок правильніший. Тобто що? Зараз відбувається в останній тиждень перед самітом дуже багато символічних подій, а ще це накладається 6 років тому, да, 6 років тому, в 13-му році були буремні події в Києві, да? І зараз просто деякі політичні сили просто на себе дійсно нагадують, тому що сумарно вони не дотягують... Так звані реваншисти, так? Не дотягують навіть до третини складу парламенту, тому вони про себе нагадують, їм потрібно працювати зі своїм електоратом, і вони фактично не зовсім то...
Тобто некоректно навіть говорити про те, що тут хтось на щось намагається впливати. Кожен просто працює зі своїм виборцем, зі своєю електоральною аудиторією. І дивіться, те саме ми бачимо. І в Росії готуються інформаційну кампанію, розганяють. І ті так звані лідери ЛДНР там ухвалюють які рішення. Це на ситуацію з Донбасом не впливає, але от підтримати цю безнадійну надію, що щось там буде, вони намагаються викрутитися. Ну і в нас команда Зеленського що? Вона теж робить. Вона робить не стільки це з урахуванням того, що там ухвалюють їхні опоненти у нас в Україні, а для того, щоб от зі своїм виборцем працювати на свої цілі. Інформаційна кампанія виключно. Дякую. Ну, ви сказали про Альфа-Центавр, але я собі подумав, що в зв'язку з тим, що частина партії фракції «Слуга народу» планує легалізувати канабіс, тобто легкі наркотики, то я думаю, що вони можуть таким чином після, як то кажуть, коли вони той медичний канабіс, як то кажуть, легалізують, вони можуть облітати галактики і Альфа Центавра, можливо, на трошки далі, навіть доходить до Туман-Дорсі Андромеди. Хоче і зараз літає, прийшов вже багато років. Пане Дмитре, але ми з вами могли би більш зосередитись, я думаю, це глядачам буде цікаво, адже НАТО – це ж не тільки там розмір там калібру, форма, як там звання в армії їхній, там, а це, крім того, є певні стандарти. Стандарти в судовій системі, судочинства, стандарти по рівню корупції. Яким чином можна проситися до складу Євроатлантичного альянсу, коли ми по цих всіх антирейтингах, перепрошую, лідируємо? Розумієте, проситися, і нас туди, я думаю, то приймуть, але з практичної точки зору я б просився, наприклад, працював би над особливими союзними відносинами зі Сполученими Штатами, ось як у Ізраїля. Це набагато краще. Але ж Європа ближче? Бачите, ближче. Але ж вони, розумієте, їх там стільки багато. Угорці щось своє хочуть, там висувають. Хто ще щось своє. Вони, як тільки ми отримаємо, ось давайте так, якби ми отримали особливі союзницькі стосунки зі Сполученими Штатами, нас відразу б запросили в НАТО, Європа б кричала це перше. Ми свій шанс впустили. Знаєте, коли у нас був шанс? 100%. Коли у нас забирали ядерну зброю. Ми могли тоді сказати дві умови – євроспільнота і НАТО. І нам би це дали. Як взяли Болгарію, як взяли Румунію. А Албанії хочуть приймати. Правильно, приймають. А Україна, ну, ви своє прогавили тоді, потім ми прогавили при Ющенко тоді, Тимошенко заблокувала цю систему ПДЧ, ми мали ПДЧ. Але, розумієте, ну, зараз ми все одно знаходимося вже з цього боку лінії фронту. І щоб хто не казав, розумієте, те, що відбулося в 2013-2014 році, це насправді от тоді був вибір України. Ну, зараз в заяві говориться, що буцімто Україна зараз є форпостом крайнім. Є форпостом. Східним форпостом. Ось я задав, я просто здивувався, ніхто не задавав цього питання, ми задали перед виборами на дуже великі дослідження. В геополітичному протистоянні Америки з Росією, на чому ви боці? Ви не вгадаєте, як розподілилися голоси українців. Росія. 73% Америка і 26% Росія. Тільки в одній області Росія більше. Це Одеська область і Харків 50-50. А так гомогенно. Тобто люди, ми ще говоримо, говоримо, слухаємо, а внутрішній вибір, на диво, зроблений. Але я на завершення цієї теми хотів би тільки додати, що той самий Трамп, він принципово відмовився платити свій членський внесок, а в нього він найбільший, згідно статуту країн-членів НАТО, поки всі інші не заплатять, європейські партнери. Тобто йде, можливо, навіть так само, як і ситуація з Євросоюзом, де починаються такі сильні відцентрові тенденції, так, ми бачимо це не тільки, наприклад, Брекситу, так, може бути таке, що ми просимося туди, що скоро, там, чи років через 5-10 не буде існувати. Але ми з вами переходимо зараз до наступної теми.
Верховна Рада прийняла закон про надання добровольцям статусу учасників бойових дій. За проголосувало 239 депутатів. Йдеться про членів добровольчих формувань, які виконували та виконують бойові завдання в зоні АТО та ООС не менше 30 календарних днів, незалежно від перерв. Порядок надання і позбавлення статусу УБД буде визначати Кабінет міністрів України. Пане Володимире, ми знаємо, що часто державні структури люблять проводити колегії, наприклад, там в Сватовому, в Сєвєродонецьку, бо буцімто знаходження 3 дні і більше, воно можливо надавати якісь статуси, ну, для отримання статусу УБД чиновникам. А в даній ситуації 30 днів для добробатівців. Яка неспіврозмінність? Там 3 дні, а тут 30 днів. Яким чином? Для чого? Чи це, можливо, реверанс у бік того, що от зараз добробатівці можуть, грубо кажучи, там протягом 30 хвилин через соціальні мережі зізвонитися, так, скомунікуватися і заблокувати, для прикладу, урядовий квартал? Ну, урядовий квартал вони навряд чи заблокують, тому що їх одних для того, щоб заблокувати, не вистачить. Крім того, серед учасників добровольчого руху дуже є різне ставлення до всього цього. Дивіться, он навіть показова історія з недавно заарештованим хлопцем, якого обвинувачують у вбивстві. Ну, я про одного знаю. Що я прочитав? Що він пішов, каже, його вже війна дістала. Він пішов звідтіля, він зник, да? Тому я б не говорив, що отак зараз є критична маса, які просто заблокують. Проте, дійсно, цей законопроект, ця ідея з'явилася коли була акція «Ні капітуляції», це у жовтні, да, коли оця була історія біля Золотого, сама оця акція проводили. І то саме в тому контексті з'явилася ця ідея ухвалити такий закон. Що це за закон? Він інструментальний багато в чому. З одного боку, є певна дійсно група добровольців, які хотіли б отримати цей статус і відповідні до нього якісь можливості, да, чи пільги, чи ще щось. А з іншого боку, якщо говорити з боку влади, то це інвентаризація добровольців, щоб потім можна було сказати, от дивіться, ви ж за пільгами прийшли, да, доведіть. Доведи, тут головне, доведи, що ти був добровольцем. Ага, оцей підтвердив, що ти добровольцем, значить ти воював. Тобто внутрішня напруга між самими ветеранами, так? Ні, не напруга, просто відсіяти якраз, якби, верифікувати. Да. Тому що, якщо згадаємо історію спілкування учасників тієї акції в Золотому з президентом, чи президента з ними, да, то потім почала з'являтися інформація, що той, що розмовляв, він взагалі не доброволець, таке інше. Тому зараз що робиться? З одного боку ось пряник. Ідіть за пряником, але докажіть, що ви були там. А хто не прийшов за пряником і не доказав, то тут вже будуть питання, ага, що ти виступаєш від добровольчого? До певною мірою, можливо, це дуже добре навіть для добровольчого руху, що люди, які примазуються, да, їм буде це складніше робити. А ти покажи, учасник бойових дій, дали на законній підставі, дали учасник бойових дій, значить тут вже, ага, принаймні, вже точно можна сказати, що це доброволець, а не хтось, який під добровольця там маскується. Ну, а може ж таке бути на рівні навіть між самими добровольцями, що може бути чисто гіпотетично зговір? Бо тому що я знаю, наприклад, на Франківщині, на моїй рідній Франківщині, це вирішилось питання ще на рівні обласної ради. Івано-Франківської обласної ради. Вони вирішили надавати таким чином і доплату фінансову з... І там потім вияснилося, що в середовищі добровольців вияснилося, що там більша половина не, ну, як так званих волонтерів, які тільки робили селфі з зброєю, а реально вони зброю не мали, не тримали в руках. І як от, і до речі, пане Дмитрію, хотів би це питання вам задати, знаєте, як скоригувати? Так, щоб бути відвертими, от пан Володимир зачепив стосовно вбивства трирічного синочка В'ячеслава Соболєва, так, депутата Київської обласної ради. Але уявіть собі, це ж система, пригадайте, Шеремета, вбивство Павла Шеремета, журналіста, підрив автомобіля, Пума і Буча зараз затримані і їм інкримінують, власне, потім Катя Гандзюк, пригадуєте, 2 бійців, ну, теж, потім Тимур Махаурі, підрив автомобіля, теж, Воронінков, теж колишній доброволець з батальйону «Донбас». Хто там ще? Ну, от, тобто,
таке відчуття, що без соціальної адаптації людей, які повернулися з війни, по суті, держава, знаєте, крізь пальці дивиться на те, що вони, як пан Володимир сказав, що його дістала війна, але при тому всьому він не бажає себе по-іншому реалізовувати в мирному житті, а тільки от воювати, тобто біле-чорне. Ось ви знаєте, всі ми проблеми, всі країни, по-перше, хочу сказати, всі країни стикалися. В Україні ще це не найбільш явно проходить. Ну, розумієте, відразу ж, давайте скажемо, у нас така війна гібридна, так звана. Ми не визнавали за війну. У нас спочатку пішли добровольці, які зупинили. І потім з'явилися люди, які там в армії є частина так званих, в світі називають пси війни, які не можуть без адреналіну, розумієте? Їм треба воювати і десь воювати, і вони навчилися воювати, навчилися... Без ідеологічної складової? Звичайно, це частина людей, які, а може і ідеологічна складова, але крайня ідеологічна складова. По суті, вбивці, синдром вбивці, вони хочуть вбивати людей. Ви розумієте, що всі, що таке війна? Війна, якщо її зробити дуже так грубо, це вбити максимум ворогів і зберегти максимум своїх. Вона зводиться до такої простої квінтесенції. І війна робить солдат, не людів. Вибачте, в мене всі, ну, я пожила людина, в мене всі мої, ось батько, всі воювали, вони пройшли Другу світову війну. І вони всі про це мовчали. Ви знаєте, що робили радянські солдати, коли вони зайшли в Німеччину? Да ви що? Що такі речі страшні. І те не від того, що вони були погані внутрішньо. Війна калічить людей. Нема війни, яка б робила людей... Посттравматичний синдром зараз культурно називають. І це навіть не посттравматичний синдром. У нас ще війна не закінчилась. У нас ще внутрішній злам є. Коли війна закінчується перемогою, тоді легше. Коли війна закінчується поразкою, тоді депресія. Коли закінчується нічим, то тоді люди починають стріляти один в одному. Кожна війна закінчується примиренням. Найісторична війна. Послухайте, кожна війна найкраща, коли війна закінчується перемогою, однозначною. Чому вийшло ось Перша світова війна, закінчилась незрозуміло чим, і породила фашизм? Яка може бути перемога? Ну як перемога? Там, ми ж говоримо, Донбас – це Україна, там наші люди. Я не говорю про членів формувань військових. Яка може бути перемога, коли... Значить, якщо не може бути перемоги, то ми будемо стикатися все більше і більше, що учасники збройного конфлікту будуть когось вбивати і когось підривати. Це є правда війни. Я ж кажу, що є такий певний катарсис. Чому, наприклад, в Америці кількість посттравматичного синдрому і злочинів після В'єтнамської війни були набагато більше, ніж після Другої світової, бо вони повернулися героями-переможцями, а ці повернулися з ганебної війни, з В'єтнаму. Ось питання. Погоджуємося, але якщо врахувати, що дійсно, буцімто війна з Росією, в тому самому випуску новин ми можемо почути, що Росія – наш економічний партнер, якщо подивитися економічне сальдо. Тобто, так звана гібридна війна. При тому всьому, ми розуміємо, що, незважаючи на там присутність воєнних спеціалістів, там, військової допомоги, фінансової допомоги, там, економічної допомоги Росії, але там українці вбивають українців, в основному. Дивіться, тут говорити українців, багато у нас говорять про... кваліфікацію війни. Насправді тут дуже багато ідеологічних всіх оцих, так би мовити, пересмикувань. Якщо говорити про те, що відбувається на Донбасі, то зразу скажу, любима тема багатьох – громадянська війна. Громадянська війна – це коли частина однієї країни бореться за те, щоб взяти під контроль всю країну і встановити свою владу в столиці. А коли це йдеться війна, що якась група хоче відокремитись, то це не громадянська війна, це сепаратизм. Це перший момент, да? Що стосується війни на Донбасі. Так, там багато воюють ті, хто є громадянами України. Але знову ж таки, вони були громадянами України на 14-й рік. А що потім відбулося? Конфлікт, який на Заході до цього часу війну на Донбасі вважають внутрішнім за своєю природою, але у серпні-вересні 2014 року відбувся злам. Якісно змінилася формат і масштаби російського втручання. Тому ця війна,
вона гібридна. І хто там, з ким ми воюємо? Ми воюємо так, в тому числі це ті люди, які на 14-й рік були громадянами України. Але там дуже багато громадян Росії, не знаю ще кого, тому що верифікувати точно достеменно неможливо. Притягує, як пан Дмитро каже, притягує, так би мовити, оцих диких гусей. Тобто... Не диких гусей, НАТО найманці, псів війни. Це псів війни, так. Але крім того, ми ж бачимо багато, що у відпустку приїхав повоювати. Да? Ну, слухайте, яку відпустку? Що розповів? Тому, якщо говорити, що то за війна, воно фактично є непрямою війною з Російською Федерацією, але прямої війни, да? Прямої війни немає. І гібридність цієї ситуації виглядає. Чому запроваджені? Взагалі, прямих військових дій, запроваджені, кілька років нема. Чому запроваджені санкції проти Росії? Тому що... Крим. Ні, я про Донбас говорю. Тому що вони порушили декілька пунктів резолюції Генасамблеї ООН 33.14, це пункт, стаття 3, пункти G і F. Це втручання, масштабне втручання у внутрішні справи України. До речі, сам Лавров, він що говорить? Що ми допоможемо врегулювати внутрішній конфлікт. То певною мірою це звучить, якщо слухати, да? Так що вони наче внутрішній конфлікт, а з іншого боку, тобто вони говорять, що вони мають вплив на, то втручаються в українську ситуацію. Ви розумієте, що? Дякую. Ось я вам скажу, що почалася гаряча стадія конфлікту на Донбасі. Коротко. Гіркін громадянин України, люди Гіркіна, громадяни України, якщо б туди не зайшла спочатку російська каталізація, то воно б затухло якось, мінімум жертв. І якщо б під Іловайськом 8 батальйонних груп не зайшло росіян вже впряму, теж би вже давно воно закінчилося. І якщо б звідки вони взяли 392 танки, які їздять, стріляють і випускають боєкомплект. Завершуємо цю тему, бо тому що дійсно є синдром так званого зелені чоловічки, камуфляжні. Хоч з іншого боку, шановні, я з повагою до вашої точки зору відношуся, але якби зараз ми включили веб-камеру Станиця Луганська, КПВВ, і ми подивилися, як ці нещасні дідусі і бабусі з українськими, нагадую, паспортами йдуть отримати свою зароблену десятиліттями чесної праці пенсію, то ми трошки, можливо, підійшли кутом. А ми зараз переходимо до наступної теми. Швеція підтримує Україну і сподівається на зміцнення відносин. Про це на брифінгу сказав прем'єр-міністр цієї країни Стефан Левен, який перебуває у Києві з офіційним візитом. У своєму виступі пан Левен зауважив, що у президента Зеленського є всі шанси для того, щоб виправдати високі сподівання тих, хто за нього голосував. Але Україна повинна навчитися стримувати вплив олігархів та подолати корупцію. Ці речі необхідні для розбудови справжньої європейської країни, сказав шведський прем'єр. Ми сподіваємося, пане президенте, на зміцнення наших відносин, зокрема в сфері торгівлі та інвестицій. Наразі експорт України досяг рекордних рівнів, і за умови виконання положень умови про угоди про асоціацію, потенціал цих подальших інвестицій та відносин виглядає дуже перспективним. Але цей потенціал може бути реалізований тільки за умови, якщо Україна буде працювати над зміцненням верховенства права, боротьбу з корупцією та стримання впливу олігархів. Знаєте вам, що він ніби похвалив Україну, але разом з тим якісь такі певні погрози є в голосі, що буцімто давайте спочатку подолаємо корупцію, подолайте все корупцію, а потім... Та я не знаю, ну я взагалі ж політтехнолог, а не міжнародник, розумієте? Вони ці відтінки ловлять. Який мій бізнес? Я продаю владу. Я даю людям владу, розумієте? У вигляді мандатів, посад. Я знаю, як це робити технологічно. А що там сказав прем'єр Швеції? Ну, слава Богу, що він сказав, щоб всі хвалять Зеленського. Приємно. Всі, це загальне місце, що треба подолати олігархів. Правда, ніхто не каже, хто. Ну, список дайте мені олігархів, щоб ми хоч знали, кого ми маємо подолати. Ну, але попереднього президента, в нього, ви знаєте, що деякий час, останні 2 роки, він був, можна сказати, нерукопожатим серед більшості європейських лідерів. Ось минулий президент, скажіть, він олігарх чи ні? Олігарх, звісно. Олігарх. Медведчук олігарх чи ні? Олігарх. Олігарх. Давайте далі дивитися. Пінчук олігарх?
Так вийде, що тільки метрою то за столом не олігархи. Ну, так, і ще, можливо, там в студії. Так я же кажу, то треба ж зробити верифікацію олігархів, щоб ми знали, кого ми маємо. Тобто може бути хороші, може бути погані? Ні, кого ми маємо подолати. Тобто, ви знаєте, це мені, чому я так весь час трохи стьобово кажу. Бо в цій ситуації ми всіх, це як ну, назвати, то я колись ворог народу був, я колись був опортуніст, то зараз олігарх. Треба ознаки олігарха, що в ньому поганого. Поясніть мені, що поганого в олігарху, наприклад, що в ньому шкідливість. Я в Колорецького жука я знаю, він їсть картоплю. Олігарх, що він мене відкусить, я не знаю, гроші. Тому що загальні справи. А я потім ці гроші відкусую у олігарха, пане коли Володимире, зараз депутатом. Продовжуй цієї теми. Про міжнародну, добрі і погані олігархи. Міжнародну складову. Ага. Ну чого, олігархи вони є різні, вони в чомусь добрі, в чомусь погані, це все ж відносно. А в чому добрі? В чому добрі? Дивіться, телебачення, да? ЗМІ. Багато ЗМІ, вони не можуть самі себе купити, тому те, що існують багато ЗМІ, все-таки це... Це коли вони не втручаються в передаційну політику. Незалежно від того, втручаються чи не втручаються, те, що існує різноманіття думок, це добре. Але це потребує дуже великих грошей. У кого вони в основному є? Великі канали, великі потужні, вони потребують великих грошей. Поганий бік – це те, що є певне втручання в редакційну політику, може десь, або ну, не те, що втручання, а от ви розумієте сам контекст. Що стосується візиту і заяви шведського прем'єр-міністра? Справа в тому, що я не розумію смислу цього візиту. Я думаю, що він більше такий протокольний візит. В чому? Тому що говорили про якісь економічні там питання, про доволі такі очікувані питання, що Швеція підтримує суверенітет України. Тобто багато виглядає в чому, як чисто візит ввічливості, кому він більше потрібен. Ну, без запрошення з української сторони він не відбувся, принаймні безформально. І тому ці заяви, які прозвучали, що з одного боку він позначив успіхи, а з іншого боку вказав недоліки. Це доволі вже звичайна стала практика для візитів останніх років, коли кажуть, ага, то це є такі позитивні моменти, але це є корупція. Правда, корупція звучить уже багато-багато років, як головний недолік. І в цьому він не був нічим яким, чим, унікальним шведський прем'єр-міністр. Те ж саме сказав і Трамп, те ж саме сказали і Макрон, і багато хто інший. До цієї теми спеціалізована антикорупційна прокуратура підтвердила факт затримання у Німеччині екс-нардепа Олександра Онищенка. Зараз вирішується питання його екстрадиції, розповіли прес-служби САП. Раніше низка ЗМІ повідомила, що Онищенка затримали в німецькому місті Аахен 29 листопада. За даними Національного антикорупційного бюро, екс-депутат-утікач разом з соратниками продавав газ держпідприємства «Укргазвидобування» через псевдобіржі і завдав таким чином державі збитки на суму понад 1,5 мільярда гривень. Наприкінці листопада Олександр Онищенко заявив журналістам, що повернеться в Україну 13 грудня і розповів, що живе в себе там в селі в Іспанії. До цієї теми, бачите, ми так плавно від олігархів перейшли до конкретної долі конкретного олігарха, який був опалі до, скажімо так, попереднього, у попереднього президента. І, як вияснилося, новий президент теж хоче щось з ним там, відповідно, вияснити. Ваша точка зору? Знаєте, я маю сміливість сказати, що в мене по певним питанням немає точки зору. Чому? Бо я не в курсі, що він там вкрав чи ні. Я сумніваюся, що він олігарх. З однієї простої причини, бо в нього нема ані телеканалу, ані медіахолдинга. Значить, вже нема такої ситуації. Але ознака не мов би олігарха, що він заробляв за рахунок близькості до влади, чи влади, умовно кажучи. Ну, нехай скаже суд. Ну, я ніколи з ним не працював, знаєте, нічого не можу сказати. Ну, в даній ситуації я хотів би зосередити ну, нашу цю спільну увагу, що все ж таки він нищівно критикував Порошенка, і ці так звані записи Онищенка, ну, загалом вони виявилися більше такою бравадою, бо, але разом з тим вони не дозволяли Петру Олексійовичу спокійно, так би мовити, мати спокійний сон. Ну, він був опонентом, да. Це ж при попередній владі його ж обвинуватили, він змушений був переховуватися. Ну, так, а якщо він в розшуку, це ж справа в НАБУ, тут вже ж якби формально... Ми ж не можуть сказати, що помінявся президент, тепер у нас нема претензій. Да, да, не можеш ніхто так сказати. Тому спрацювала ця бюрократична механіка. Ай-цвай,
списку є в Інтерпола, да, в розшуку, розшукуються, значить, все чітко по-німецьки. Раз, затримали. До з'ясування обставин, і ви зараз же ще розглядає суд питання екстрадиції. Да? Це ще ж питання вирішується, автоматичної екстрадиції немає. До речі, та сама історія в Польщі була. Якщо ти є в списках Інтерполу чи кого там ще на затримання, тебе затримують і тоді з'ясовують. Ну, Онищенко ж не раз підтверджував нашим всім НАБУ, цим міграційним службам, що він представляв Україну на міжнародних чемпіонатах. Це все так. По конному спорту, по конкуру. І ви розумієте. За це його гордо екстрадують, що він там на конях їздив. Його ж екстрадують по запиту української сторони. Його подали в розшук, на нього є картка, значить. А тут питання, якщо він живе у селі Іспанії теж, якщо він в розшуку, є Іспанія, член Євросоюзу. Дійсно, да, чому не може напряму Іспанії? Можливо, просто ревнощі до того, що він... Вони ж не німці, вони, вибачаюсь, більше пофігісти. Це в Німеччині є картка, заарештували, а потім розбирають. Да. Може це якби ревнощі, що ми, як чоловіки, тут розуміємо, що він є такий невтомний прихильник породистих кобил. Може бути таке? Може бути. Тільки від кого ревнощі? Від німецького уряду чи від кого? Ну, виходить так? Дивіться, якщо Інтерпол, це я не пам'ятаю, де там він брав за участь у змаганнях? В Бразилії чи де? В яких багато країн світу, незалежно від того, не європейські чи не європейські, вони є членами Інтерполу. І азіатські країни, тобто, і американські. Тобто мали би його на тих змаганнях взяти в кайданки? І отут цікава історія, що це трапилося, або обновили інформацію в Інтерполі якусь нову внесли і його затримали. Тому так, могли дійсно формулювання поміняти. Формулювання, так. Да. І я не знаю, чому так сталося, не в курсі цієї справи. Не виключено, що... Він ж не балотувався, чому саме зараз? Ви дивіться, чому він їхав в Україну? От згадайте історію з ким? З Богатирьовою. А він що, в Україну хіба їхав? Він так. В німецьке місто Ахен. Ну, він сказав, що він їде в Україну. Цитували, 13-го збирався через Україну. А сьогодні 13-го тільки збирався. А це ж не то, що він так планував тиждень їхати до України? Ну, не знаю. Може на конях, може на фірі? Ну, на фірі це за тиждень не доїде. Власне. Ні, ну ваша точка зору. Мене, ну я ж кажу, знову не знаю. Він приїде, чи його віддадуть нам, чи його відпустять. Він людина вже його так, що його привезуть. Вона говорить, він говорить дуже багато. Він все розповість. Хто винен, що робити, за що його... запитом. Так. Он дивіться, Фірташу в Австрії завис і до сих пор там. Віддадуть, кому віддадуть? Ні штатам не віддадуть, чи віддають, вже я не знаю. Це попає настільки довго тривало, що я вже перестав слідкувати і вже і не знаю, який там ситуація ця справа зараз. Але скільки не віддавали Америці? По запиту Америки, да? Його ж арештували в Австрії. Ще Америка теж, напевно, облизується, що європейські адвокати, а не американські, заробляють мільйони, мільйони, сотні мільйонів на Фірташу. Тому зараз вся справа вирішиться в судах Німеччини. Якщо там будуть достатні, якщо адвокати... Тобто можуть не видати? Можуть ще довго не видавати. Як Фірташа не видають, Америці не видають. Тому що є підстави. Так і Україні можуть не видати, якщо Америці можна не видати. Дадуть Україні завтра, ви розумієте, як таке ігнорування міжнародних норм, навіть коли Інтерпол виставляє червону картку, а її ігнорить один з локомотивів Євросоюзу. А він завтра подасть апеляцію і зависне справа в суді до тих пір, поки не розглянуть апеляцію. Він напише, за його адвокат напише, що в нього, до речі, є це можливо в Україні загроза його життю, і проти нього можуть застосовувати щось таке. А він не буде просити притулка, він буде просити, щоб в нього зняли картку, що незаконно. Він про це буде просити. Бо притулок німці 100 раз подумають. А тут просто зняти картку, да йди собі в Іспанію. Дякую. Нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Номер телефону бачите на своїх екранах. Нагадую, всі дзвінки безкоштовні. Долучайтеся. Ну, не може бути такого зараз ситуації, що при новому президенті, якому будь-якому, то як ми на прикладі шведського соціаліста, ми переконалися, що вони декларують йому свою прихильність. І при тому всьому така ігнорація, що будь-то НАБУ і САП виставили, як вимагають від Інтерполу затримати, а потім Інтерпол бере і німецький і не віддає. Я розумію, що це не можна торгувати. Закон є закон. Дивіться, тут не він однозначний що... закон, треба віддати. Ні. Дивіться. Тут затримали, треба віддати. Ні. Тут не те, що не віддає. Тут наступають певні процедурні моменти, да, які треба вирішувати. Будь-яка екстрадиція – це процедурні процедури. І з приводу цього є певне законодавство в усіх державах, в
тому числі і в Німеччині. І коли під час розгляду в суді питання про екстрадицію, до того, щоб ухвалити рішення, це не значить, що це остаточно вже не віддадуть. Це значить, що на якийсь час Україна може не отримати Онищенка, тому що там будуть проходити оці процедурні речі з приводу вирішення питання екстрадиції і наскільки серйозні обвинувачення, але знову ж таки... Чи обґрунтовані вони взагалі? Чи обґрунтовані, так. Да. А запитання... Він, якби, розумієте, він якби в підвішеному стані знаходиться. Він не, це не остаточне рішення, що не видаємо, затримали і не видають зараз. Це в підвішеному стані доти, поки не завершиться судова процедура в Німеччині з приводу його екстрадиції. Таке запитання до вас обох. А не можемо ми припустити, я, власне, чого, зроблю підводку до цього запитання. У мене так сталося, що мій особистий, мій хороший товариш, звати його Володимир, з Івано-Франківська, забудівельник, його, типу... Забудівельник. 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 Його підставили, і відповідно таким чином, що там хабар, тому подібне, виставили картку, він їхав на лижі, здається, в Хорватії, його там, він збився з дороги, таким чином якось так його там затримали. І потім так сталося, що навіть я деякий час з ним в сусідніх камерах був, і ми з ним так переговорили, згодом, звісно, його там всього оправдали і тому подібне. Вибачте, бо це було просто намагання прокуратури з нього злупити, так би мовити, певну суму, як забудівельника. Ну це, ми знаємо, що це теж правда, і часто це такий бізнес у спецслужб і у прокуратури. Був, сподіваюся, вже не буде. Але... Чи можливо, якраз, я так гіпотетично, вам задаю до обох питання, ви будете, хто перший захоче відповідати, а можливо, якраз оце ігнорування вимог української влади через те, що Інтерпол прекрасно розуміє, що більшість з тих всіх, хто має там червону картку, це якраз або фінансова заказуха, або політична заказуха, ні, як боротьби з опонентами? Ні. Перед тим, як розмістити цю людину в розшук з червоною ще й карткою, це ж все вивчається в Інтерполі. Тобто це не просто так автоматично відбувається. Це вони дивляться критерії, відповідність, наскільки це взагалі оці вимоги підпадають, дозволяють розмістити людину в цей розшук. Як познімали з Януковича, з усіх? О, чому познімали? Певні критерії є, ви розумієте? В них є певні критерії на розміщення. Політична доцільність. Ось ні, ні, ось дивіться як. Ось, що, ось я німецький поліцай. Я не розбираюся, в мене приходить на комп'ютер інформація картки, просто картки, я не знаю чому. Прізвище і червоне, прізвище і червоне. Я його затримую, потім я звертаюся до свого німецького керівництва і ми розбираємося. Ми його правильно затримали, правильно на нього виставили картку чи ні. Ось в чому питання, це завжди так. Про зняття з Януковича та деяких інших. Там же ж міжнародні ці розшукові інституції, що вони просили? Тобто розмістили, да? Але потім... А дайте обґрунтуйте, да? Наші пообіцяли, що нададуть ще якісь докази. Проходить час, а доказів немає, тому питання, а чим воно підкріплене? Да? Якщо це не має суттєвого підкріплення якимись конкретними справами, конкретними доказами, то з часом виходить так, що познімали. Знаєте, як кажуть, в тюрмі мав такий негативний досвід, там, якщо кажеш, когось називаєш якимось певним словом, то зразу питання – обоснуй. Да. Тобто обґрунтуй. Історія з Фірташем, і за базар треба відповідати. Дивіться, історія з Фірташем, да? Сполучені Штати вимагають його віддати, а в Австрії щось поручаються, що це достатньо для них. Ви розумієте? Давайте докази або однозначні. А те, що він у вас у підозрі, є якісь докази, але ми не вважаємо ці докази достатніми. Ви розумієте? Можливо, і все. Можливо. А ми йдемо далі. Від початку роботи Верховної Ради 9 скликання 122 народних депутати отримали компенсацію за житло. Її загальна сума складає понад 3 мільйони гривень. За даними оприлюдненого на офіційному порталі Ради, найбільшу суму компенсації за житло отримала депутатка від фракції «Слуга народу» Олена Лис. Її відшкодували майже 60 тисяч гривень. Її колеги по фракції Валерій Божик та член депутатської групи «За майбутнє» Геннадій Вацак отримали по 59 тисяч гривень. Натомість перший віце-спікер парламенту Руслан Стефанчук повернув майже 40 тисяч гривень компенсації, які отримав за оренду квартири у власної тещі. Про це УНН повідомили у відповідь на запит
у апараті Верховної Ради. Ну, почнемо якраз з кінця. Всі пам'ятаємо, коли мій тезка Руслан Стефанчук, так виявилося, що він випадково свою тещу скаже, та чого бути, я тут у вас живу, борщ мені варити, давайте ми ще вам за це будемо компенсовувати. Ну, по закону, якщо так, він не порушив вже закону. З другого боку, мені дуже приємно, що в нас з'являються віце-спікери, які навіть не мають свого кутка реально, живуть у тещі, розумієте? Ось, ну, покажіть мені, до цього уявити собі віце-спікера, чи навіть звичайного депутата, який живе у тещі, було дуже важко. Ну, що, Парубій жив у готелі? Він жив в готелі, бо він на київській прописці був. Ось чому питання. Чого? Дивіться, он цілий мер Геннадій Кернес. Він прописаний, знаєте, в якійсь хатинці. Не сам. Там, а ну, ну цікаво, ви зараз да, такого накидаєте інформацію, щоб потім насправді, не тягали. Насправді це дійсно цікавий дійсно факт, який заслуговує на увагу, що от він так живе. З точки зору, знову ж таки, громадсько-цивільно-правових відносин, да? Він то, ну що, ну теща, то теща. Але якщо він орендує договір оренди квартири... Доплачує, де жив би. Да, може, що це як покута була б? Якщо у них складні відносини, да, з тещею, це ж стан який? Це стан те, що його дочка є його дружиною, да, і все. А це ж не значить, що теща щось йому зобов'язана з точки зору адміністративно-правових відносин, да? Ні, не зобов'язана. Тут моральна сторона питання. Це виглядає дико, тому що дійсно це теща, значить це член сім'ї, то що в неї питати, якісь оренду. А взагалі на заході, може бути, ти в Німеччині, гроші, ти в, Німеччині мені, в Штатах родичі родичам можуть продавати. І не лише на заході, і на мусульманському сході, і в Китаї всюди існує практика, французи коли дуже люблять, близькі родичі можуть мати між собою оці відносини купівлі-продажу, оренди і таке інше. Тому тут нічого такого особливо дивного немає. Але з точки зору те, що, знаєте, нашого традиційного уявлення, що ну, теща, це ж родич, да? Що ти ж, це ж ти своїм платиш. Тут є підозри, що він незаконно використовує кошти. Тому хочеш, не можеш жити з тещею, їдь в інше місце, винаймай квартиру, все буде і законно. І тоді тобі не 40 буде оцих... платити, а 50. Так. Тобто ви вважаєте, що це просто як за нервові втрати, що він живе поряд з біля тещі? Ну, насправді він повернув гроші, вже більше їх брати не буде. Але я говорю, кажу, мені приємно, що у нас люди настільки... Ну, але він посаду зберіг. Ви розумієте, це по суті в кожній цивілізованій країні був би антикорупційний скандал, не який... Ні, не було б скандалу, мінімум... бо він по закону зробив. Ти маєш, написано, що кожен депутат, який не має свого житла, має якийсь ліміт на його винаймання. Він можна наймати у тещі, у тесті, у кого завгодно. Він нічого не порушив, насправді. Гаразд, погоджуємося. Панове, а давайте все ж таки ми піднімемо цю тему. І я вас припрошую зараз тут, як політичних аналітиків, долучитися. Зараз вже немає той, скажімо так, мафіозності у тому, що раніше кожен депутат брав по одній, а то й по кілька квартир, і референти депутатів, помічники депутатів теж брали квартири тут і нагородні брали за державний і рахунок. Потім забрати не могли ніяк. Вони приватизували на кінець. Теж на тьош, на теж на себе. Вони брали службове житло, як у нас було. Ага, заходить Верховна Рада, це перша рада. Їм дається недобудований будинок, вони всі пишуть, що у них нема житла. Пайовики. Вони отримують немовби службові квартири, а потім вони не виписуються і всілякими правдами і правдою приватизували житло. Потім порахували, що якщо так далі буде, у нас будуть цілі такі квартали депутатські, і замінили це, що ви краще наймаєте, це дешевше буде державі. Ну, але ж, можливо, ми б глянули на цю проблему під таким кутом, що якщо б були фінансово спроможні депутати, ну, я не знаю, чи шляхом укрупнення округів, чи зміни, можливо, виборчої системи, щоб не грала тільки бігборд, ну, роль велику, так, у виборах, а якийсь був, ну, дійсно політична еліта вибиралася, а не весільні фотографи. Ну, я так образно кажу, так, не конкретно до якоїсь особи. І таким чином людина спроможна себе реалізувати як політик, тобто найвищому законодавчому органі держави, і вона буде вважати це приниженням, що вона буцімто вона пішла допомагати державі, і тут вона з держави стяжає кошти. Ви знаєте, я ж стара людина, я пам'ятаю Верховні Ради, де там всі були дуже-дуже заможні, і в них майна було дуже-дуже багато, незалежно від розміру округів. І вони все одно брали собі компенсації, і все на них виписували. Розмір
округу, розмір, достатку. Головне, щоб це було, знаєте, головне, щоб це було по закону. Давайте навчимося навіть щось робити не зовсім коректно, але якщо по закону, нехай воно буде. Але це не етично. Ви ж говорили про таку якість політики, як совість. Да я про таке не говорив ніколи. Перепрошую. Як це може бути у політика така якість, як совість, тоді він не буде політиком. Перепрошую, це просто на вашу місію по попередній годині. Це я сказав, що з моральної точки зору це виглядає той. Що стосується цієї історії, то житло воно дійсно, мабуть, виходить, що оренда набагато дешевше в кінцевому випадку обходиться держави, аніж продаж, віддавати такі цілі майнові комплекси. Що стосується еліти політичної, дивіться, питання еліта є економічна, тобто майнова еліта, навіть не економічна, майнова еліта. Це люди, які мають найбільші статки в Україні. Вони майнова еліта. Що стосується політичної еліти, то вона не завжди співпадає з майновою елітою, хоча, як правило, в нас. Тому що зробити політичну кар'єру, не маючи грошей, неможливо. Я бідна людина. Я не можу зробити політичну кар'єру. Та ви що? Та є соціальні ліфти, доказали. Які соціальні ліфти? Для кого вони соціальні ліфти? І знову, ліфт відкрився у нас. І за чого у нас прийшла, ось «Слуга народу» прийшов до влади? Бо народу вже дістали стара політична еліта. І це перший раз відкрився ліфт. І тому народ проголосував, він готові були за кого завгодно голосувати, аби позбутися старої політичної еліти. Це насправді революція. І тому всі зараз... Яка революція? У мене на рідній Франківщині обрали депутатом по Снятинському, Косівському, Верховинському району, здається, Трохимчук його прізвище. Ну реально, так що соромно, що це виходить, що подібне обирається і подібне. І таким чином люди виявляються такі, хто обранець? Значить, люди обрали свого представника, і це їх дзеркало. Що, народ такий може бути тупий, я не вірю. Ну як це? А вони ж обрали. Мало того, я вам скажу великий секрет, розповім дуже цікаву річ. Зараз всі кажуть, що у Зеленського, «Слуги народу» падає рейтинг. Це брехня. Покажіть мені, де це написано. Зробив КМІС дослідження, але вони рейтинг не міряли. Вони брали інше питання про те, довіра, недовіра. Схвалюєте, правильно... не схвалюєте. Але да. Якщо ви візьмете, наприклад, дослідження рейтингу на 14-й сторінці, по-моєму, і там виходить, що якщо б вибори були завтра, то співвідношення у Верховній Раді було 6-4 на користь «Слуги народу». А дослідження РНБ, яке зараз, я думаю, побояться показувати Медведчук і компанія, на їх замовлення робилось, там взагалі виходить, що воно під 70%. Якщо б зараз були вибори президента, то він би не в першому турі отримав 32, а в першому турі став би президентом, мав би 65. І ніхто не розуміє, що відбувається, і політики трусяться, бо всі інші колапсують, а вони розростаються, не дивлячись ні на що. Розумієте? Це називається революція. Я теж показала, але у мене, коли я дивився, як соціолог, я професійний соціолог за першою освітою, і певну практику мав реальну соціологічну. Так от у мене запитання з приводу того, як ці результати отримані. Хоч те, що стосується КМІС, да, по телефону, наскільки це коректно, те, що стосується рейтингу, те, що стосується РНБ, ну РНБ я не бачив, це для мене новину сказали, але коли я дивлюся опитування, я бачу розбіжності, я намагаюся зрозуміти, звідкіля це взялося. Пане Володимире, а тут і формулювання в анкетах, в опитувальних листах. Ну, є пересмикування. Щоб вийшло так, що не мов би менше, і це назвали рейтингом. А КМІС, вони професіонали, вони не задали питання, як би люди голосували, просто його прибрали. І за телефонне опитування ніхто не відповідає. Пане Дмитре, зараз хвильку, пан Володимир. Я, пан Дмитро озвучив дуже цікаву тенденцію, яку він назвав позитивом. Це зміна політичних еліт шляхом, власне, того, що так звані професійні політики отримали, ну, так культурно скажемо, облизня. Угу. Ваша точка зору, це позитив загалом на політичній мапі країни, коли, скажімо, простий весільний фотограф чи простий фермер може раптом стати уособленням народної думки в найвищому законодавчому органі держави? Чи це, можливо, просто казус, який історія виправить, і потім будуть брати все ж таки партійних функціонерів, які мають свій певний політичний бекграунд? Я думаю, що треба виходити в першу чергу з того, що в житті немає однозначно добрих і недобрих речей. У кожної людини є свої плюси і мінуси. Що стосується виборів. Весною ще казав, що вибори президентські і парламентські – це будуть, як знаєте, Зеленський потоп, який вимиє оці авгієві конюшні,
Але чи будуть вони тими, хто засіють, то швидше ні. І що ми побачили? Тобто сам факт, що стара політична еліта отримала отаку нищівну поразку, це добре. Тому що врешті, от, знаєте, народний протест, він пройшов вже, так. Ви говорите добре, з іншого боку, да, що ми побачили? Що в чергова проблема з'явилася те, що обрали будь-кого, але тепер подивляться на усіх будь-кого, тобто щеплення. Відбувається кожні вибори, відбувається від чогось щеплення. Тому, коли набрали оцих некваліфікованих людей, ми бачимо ставлення до Верховної Ради саме через те, що багато некваліфікованих людей. Тому певною мірою, так крок за кроком, відбувається корекція громадської думки виборців. Пане Дмитре, це була ваша теза, ви почали з неї, що це є позитив. Ваш візаві теж стверджує, що це позитив. Ось я, наприклад, хочу вам в ролі адвоката диявола. В ролі адвоката диявола, тоді ви розумієте, це у нас просто Зеленський і його партія, це поки що єдина новітня позасистемна політична сила. Вони не мають конкуренції. Всі інші із старого світу, вони канають. За кордоном теж така мода. Хто такий був Макрон 2 роки тому? Я би не цікавить Макрон. Хто такий Трамп? Ви розумієте, і це назрівало. І народ в 2014 році не зміг поміняти еліту. Вони просто місцями трохи помінялися. В 2014-му вони просто вирізали її. І тепер виходить ситуація, вона і далі розвивається. Я більше скажу. Скоріше за все, Зеленський зробить протягом наступного року, рейтинг в нього не буде падати суттєво. Він проведе вибори ще одні дострокові восени в жовтні разом з місцевими, і це дасть можливість йому знову отримати монобільшість. При цьому вже Вакарчук не входить до Верховної Ради, Тимошенко вже на межі опиняється. Альтернативи нема, розумієте? Це як питання про довіру в радянський кожний час. Кожен партійний офіс, в кожному райцентрі має свій осередок, має свою юридичну особу, штаб. Хто б там не мав штабу? Ви знаєте, як на місцях, що таке політичне життя на місцях? Є райцентр, там 5-7 міських божевільних, які з партії в партію переходять, і тільки партія починає асоціюватися з цією людиною, як гаплик в цій політичній системі. Тому якщо Зеленський почне розбудовувати на місцях штаби своєї партії, в нього теж буде швидкий гаплик. Дякую, у нас є телефонний дзвіночок. Будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Віктор з Харківщини. Я що хотів би сказати? Ви так уже заблудилися в оцих всіх законах і прочих. Я хотів обратити ваше внимання на народну мудрость. Коли в сім'ї родители посылают ребенка, дают ему денег за хлебом, он возвращается без хлеба, без, как говорится, без денег. На свое усмотрение, там купил-то жвачки, то всякое. То... Ну, а родители так, пустяк, ерунда. Это не ерунда, это как раз из этого времени начинают выховывать ответственность. Зробить, ну, а потом уже то. Так же и влада должна сначала... Дякую, ми вас зрозуміли. Власне, пане Володимире, ви якось обмовилися, що це, знаєте, людина, вірніше, суспільство, і середньостатистичний виборець, він якби черговий раз прозріває, і можливо, але чи не буде це, знаєте, що замість граблів з боку дороги, граблі маленькі і посередині дороги? Ну, а життя, да, виявляється таким політичне життя в Україні, що у нас просто перепробують граблі по черзі. Оці граблі. Це але, наш національний сільськогосподарський ремонт. Настала черга зелені граблі, попробувати, може вони не такі, тому що вони зелені. І кажуть, взагалі, і жартівливіше, жартують з попередників. Да? Тому тут питання дорослішання українського суспільства, українського виборця як такого колективного, да? Ну коли 95-й квартал в реалі Верховній Раді? Ми вчимося. Це був протест. Розказую, в глибинці в селі голосували родичі. Кажуть, намагалися нам сказати, щоб голосували за ці гроші давали. А люди обурились, сказали, ми Зеленського нічого не ждемо, головне, щоб Порошенко не був. Ви розумієте, це була в глибинці позиція в селі, в глухому селі. Люди відмовлялися від грошей, пенсіонери живуть одні. Тому питання, це був певний протест проти того, що робив і чого не зробив Петро Порошенко і його влада. Це був протест. А що стосується цих, то у цих все попереду. Я не погоджуюсь, що рейтинг триматиметься і далі високий. Рік буде триматися. Я думаю, що дійсно рейтинг почав вже падати.
поки що це не катастрофічне падіння. Хоч альтернативи воно, нема. Навіть, а от то, що альтернативи немає. Так ось що це таке? Дивіться, закінчується пострадянська епоха, уся завершується. І зараз ми маємо не початок нової епохи, а декаданс. Тобто українська політична еліта, система післярадянська, вона вмирає. Вмирає. І тепер оці люди, декаденти, які безграмотні поприходили в парламент, це певна ознака завершення епохи. Але я мушу сказати, я зараз вам надав слово, але я все ж таки мушу, я не можу стримати, бо тому що оцей пострадянський там декаденс відходить. В цьому світі є тенденція, я ж кажу, наприклад, скажімо, Макрона, Трампа, 5 зірок в Італії, коли, скажімо, вибирають шоуменю, людей абсолютно, що їхнім плюсом є, власне, відсутність політичного минулого, антернального. До політичної еліти. Неналежність до політичної. Вони так не довіряють вже політичним елітам. Вас по хвилині. А можна оптимістичніше на завершення? Ну що оптимістично? Оптимістично ми будемо жити дуже цікаво. Бо зараз виявилось, що той компромат на «Слугу народу», то, що викидає Джокер з адміністрації президента, там нема нічого, в принципі. Секс-скандали трошечки і трошечки грошей. З нового року підуть Джокер по новим партіям. Там вже цікаві речі, я знаю, будуть. Там будуть наркотики, там буде педофілія, там буде багато-багато чого цікавого. Тобто, наступні сезони будуть ще цікавіші, ніж ці. Тому український народ отримає повністю задоволення від свого вибору. Ви вмієте заінтригувати, ваша черга. Зараз ті, хто мають розум, мають лише один варіант – це інвестувати в нові політичні проекти з професійними, чесними, несистемними політиками. Людей, тобто створення нової політичної еліти. Професійної, не фотографів з вулиці, да? Там, чи ще когось, а саме професійних людей у професійну політику. А всі старі проекти, які є, вони можуть ще, знаєте, життя може теплитись, да? Рік, два, три, але то вже декаданс. Декаданс, занепад. Еліти старі, пострадянська епоха йде по всьому світу. І вона не лише пострадянська, вона постелітарна в дусі 20-го століття. Ви знаєте, от ми завершуємо чергову нашу годину, і мені дуже приємно, що ми, власне, об'єдналися довкола тієї точки зору, що ми самі творці свого майбутнього. Тобто, звичайно, як виборці, ми повинні бути більш відповідальні, і при тому всьому не щоб олігархи формували, бо тому що депутат від олігарха – це буде слуга олігарху, це ніяк не слуга народу. А, скажімо, коли ми самі будемо більш жвавіше і будемо пригадувати, що хто такий виборець, скажімо, за кого я голосував на мажоритарці, за кого голосував до обласної ради, міської, а не просто та якісь такі симпатичні вишиванці був, а зараз забув, як його звати. Ну, такий дуже симпатичний хлопець. Тобто, безвідповідальність виборця породжує безвідповідальність політиків. І навпаки, я думаю, це політична теж, ну, скажімо так, аксіома, коли, скажімо, виборець вимогливий, виборець спостережливий, виборець, який має історичну пам'ять, ну, скажімо так, політичну пам'ять, тобто він пам'ятає, за кого хоча б він голосував, він, мабуть, заслуговує і кращу якість депутатського корпусу. Я думаю, що ви тут теж зі мною погодитеся. Головне, щоб якісні закони були, а якість корпусу мені, наприклад, по барабану. Дякую. Нам дійсно була дуже цікава дискусія, дуже така емоційна. Настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години, нагадую, зі мною в студії були політолог Дмитро Фіщенко. Політехнолог. Політехнолог, перепрошую. Та політолог. Вже не ображаєте за політолога? Володимир Воля. Дякую вам за розмову. А з глядачами зустрінемося за коротку мить, за коротку паузу.